25 годин кропіткої праці. На подіумі вишикувалися політики, письменники, журналісти, блогери та режисери. Нині вони моделі і виконують незвичну для себе роботу – дефілюють у вишиванках. Таких самих, які колись носили видатні українці. Репліка з оригінальної вишиванки, яку свого часу носив Михайло Старицький. Для мене це і відповідальність, і велика честь, тому що Михайло Старицький – один з фундаторів українського театру. Дуже схоже з візерунками, саме такими, які є на кримськотатарській вишиванці. Є тут і сорочка українського пророка Тараса Григоровича Шевченка. Називається вона «Чумачка». Він був такий хлопець, який полюбляв вишиканий одяг, да. Але ж бачите, вона стильна. Вона стильна, в неї немає багато візерунків, але ж вона так зроблена, що все одно привертає увагу. Колишня депутатка, журналістка Тетяна Чорновол у копії сорочки Марії Зеньковецької. Від вишиванки в захваті. Та зізнається, радше вбралася б у чоловічу. Жінки можуть одягати чоловічі вишиванки. До речі, дуже класна форма, я думаю, жінкам буде дуже гарно пасувати. От я це збираюся зробити. І тому, в принципі, я би хотіла сьогодні бути у вишиванці Степана Бандери. У вишиванках і подружжя порошенків. В кожному гардеробі будь-якого українця обов'язково знайдеться 2-3, а може навіть і більше вишиванок, які можна надягати не тільки по вихідних днях чи в гості, а повсякденні. Чому я в костюмі? Бо Іван Франко перший почав носити вишиванку з костюма, бо інші носили накрахмалену сорочку, німецький сюртук, розмовляли німецькою, польською, російською мовою. Кружляє в танці свою донечку письменниця Леся Воронюк. Вона одна з тих, завдяки кому у світі вже 15-й рік поспіль святкують День вишиванки. Вишиванці Олени Скоропадської Гетьманівни. Ми намагаємося щороку дивувати українців і розповідати про українську культуру чи культурну спадщину, те, чого вони не знали. Пошити копії сорочок видатних українців вигадала засновниця ательє одягу Тетяна Зез. Наше видання, там 23 речі, які ми відшили. Це комірці, це сорочки, це те, що ми змогли знайти, ми відшили. У нас приймають участь в проєкті 10 музеїв України. Це Київ, це Львів, це Новоград-Волинськ, Луцьк. Відсвяткувати День вишиванки до музею Гончара прийшло чимало киян. Багато у вас вишиванок? 5-6. Я з Полтавщини сама, у мене є білим по білому, у мене є з Черкащини, бо в мене батьки з Черкащини, діди мої з Черкащини. Тоді в нас є черкаська вишивка і так дещо для концертів. А на мені подільська вишиванка. Її особливість така – уздовж грудей та на рукавах рясно прикрашена орнаментом. Є версія, що подолянки здебільшого не носили без рукавок, і тому візерунків для сорочок не шкодували. Маргарита Вередовська та Віктор Сніжко, 5 канал.